Затужило за сонечком небо, потускніли усі кольори. Ой, не треба дощити, не треба, хай ще сонце сміється згори. Хай тепло нам дарує і ласко, див фарби усіх кольорів. Прошепоче осінню нам казку в пишних кронах могутніх дубів. Хай заграють цимбали й валторни в жовтих кленах, в берізках ваю. Осінь, осінь, така неповторна і чарівна у ріднім краю.